Всім доброго дня. З приводу чого сьогодні ми зібрались? Ви всі вже знаєте, що деякий час тому ввели надзвичайний стан в Україні. І от з приводу цього я й хотів би сказати декілька тез. Перше, надзвичайний стан був введений по всій Україні, крім Донецької, Луганської області. Що стосується надзвичайного стану, ніяких там надзвичайних обмежень, чи як зараз розповсюджують якісь там меседжі, що будуть там так само, як на окупованій частині, там хапати чоловіків і забирати їх кудись, чи щось, забирати там транспорт особистий, чи ще щось, нічого такого не буде. Для чого введений надзвичайний стан? Є певні там невеличкі обмеження, які можуть вводити, ну, до прикладу, там, більш ретельна перевірка, насправді. Ми дійсно готуємось до російського вторгнення. Краще ми підготуємось і його не буде, ніж ми не будемо готуватись, а вторгнення буде і буде щось на кшталт 2014 року. Що стосується Луганської області? Все залишається так само, як і було. У нас єдине, що командування операції об'єднаних сил ввело просто червоний режим, але ми всі знаємо, що це таке. Це більш посилена перевірка на блокпостах. Так само немає ніяких додаткових обмежень. Немає воєнного стану. І дивіться, я зараз от за допомогою вас, саме от журналістів, телеканалів, ну, засобів масової інформації, які ви представляєте, я би хотів зараз звернутися до всіх жителів Луганської області. Зараз Російська Федерація дала команду і масово йде розсилка, і, до речі, українською іноді мовою так само, що там жителі Сєвєродонецька або там Лисичанська, ви не бійтесь, російський солдат, він там не буде вбивати мирних жителів і т.д. Ми знаємо, що таке російський солдат. Ми знаємо це з 2014 року. А в кого ще все добре з пам'яттю, то вони ще пам'ятають, що таке російський солдат і в Грузії, і в Сирії, і в Чечні, і в Придністров'ї, де б не був російський солдат, там він вбиває саме цивільних людей, мирних жителів. Пам'ятаємо, що казав Путін, що ми попереду себе поставимо жінок та дітей, а ззаді підуть військові. Ну, от і все. Тож, ніяких додаткових обмежень, все залишається на даний момент так, як є. Що стосується масових евакуацій, нема поки що такого і не буде. Єдине, що ми, можливо, будемо вивозити людей з населених пунктів, яких дійсно обстрілюють російські війська, то там люди за бажанням, ми будемо їх вивозити в середину області. Все. На цьому поки що все. Ми переговорили з президентом, з прем'єр-міністром, з офісом президента. Нам дають додаткове фінансування для того, щоб ми могли швидко реагувати. Там, або закупівля чогось, ну я не знаю, там, на харчування, можливо, на якісь ліжка, можливо, десь потрібні якісь кулери чи ще щось з водою. Тобто на це все в нас буде достатньо грошей. Саме сьогодні або максимум завтра проголосують, на цьому тижні ми кошти отримаємо. І нам вистачить на всі оперативні потреби Луганської області, тому що ну, грошей дають достатньо. Все, на цьому я більше не маю чого додати. Єдине, що якщо у вас є якісь запитання, то давайте я спробую відповісти. Да. Да. Розкажіть про Луганську ТЕС. Що, яка наразі там ситуація, та коли в домівках людей, можливо, з'явиться там тепло, вода? Там проблема в чому? Перше втручання там от снаряду артилерійського, там розбили вони вхідні лінії електромереж, вхідні і вихідні, але знайшли можливість якось там обвести електрику. Потім було втручання вже в трансформатор один, це величезна проблема, але із цим ми впорались. Ну, ремонтні бригади, так будемо говорити.
Але потім вони просто вже цинічно обстріляли з градів, пошкоджені всі 4 трансформатора. Відновленню на сьогоднішній день станція не підлягає, ну, взагалі. Тому що, по-перше, йдуть постійні обстріли, по-друге, це достатньо важкий процес. Ці трансформатори придбати, привезти, демонтувати те, що є. А як демонтуєш, якщо є постійні обстріли? Ми впевнені, що, і ми бачимо це, Росія обстрілює саме об'єкти інфраструктури. Якраз для того, щоб створити паніку, щоб тут був хаос. Чого ми не дамо їм зробити? Так і що буде потім, ну, з водою, з теплом? Що робити жителям щастя? Ми намагаємось переключати і газ, і електрику. Якщо є певні там обстріли населених пунктів, ну от ви знаєте, вже вони обстріляли і Трьохізбінку, вже вони обстріляли Муратово, і сьогодні повторили обстріл Муратово. Якщо не буде можливості дістатись ремонтникам взагалі ніяк, ну, то будемо просто, або люди самостійно виїжджають, або ми пропонуємо, щоб вони виїжджали в місця, куди, ну, де буде евакуація. А де буде евакуація? Всередині області. Тобто є такі же місця? Є, звісно. Я чому зараз не говорю? Дивіться, як тільки ми перших людей перевеземо, я вже буду спокійно говорити, тому що у всіх є гаджети, я розумію, що десь хтось буде вже переписувати. Поки що я просто, можливо, це перестраховка, але я розумію, що зараз диверсій буде, ну, намагатись Росія зробити дуже багато. Тому ми не дамо їм можливості це зробити. Тож, спочатку от першу, там, перших людей вивеземо, а далі ми вже можемо вже говорити про це. Більш того, якщо буде вже вторгнення, ну, таке відверте, і вже почнеться повномасштабна війна, то за потреби ми будемо людей з допомогою залізниці перевозити взагалі в глиб там України. Це все. Мене звати Михайло, Радіо Пульс. У мене питання з приводу вчорашньої заяви Зеленського по резервістам. Чи почали їх збирати вже на Луганщині, комплектувати ці підрозділи, та скільки їх можуть зібрати? Дивіться, не зовсім таке доречне слово «збирати». Їх не збирають, за ними не їздять. Є оголошена дійсно мобілізація резервістів. Зараз військомати так дійсно отримують вже інформацію про те, що, ну, ми з військоматів отримуємо інформацію, що люди приходять. Звісно, що, напевно, не всі резервісти одразу пішли, але резервісти приходять. Я можу вам сказати, що дуже багато резервістів не тільки приходять до військомату, а вже все оформили і їдуть сюди. Не буду говорити кількість, але мене особисто ця кількість дуже-дуже втішає. Сергій Володимирович, да. Ви казали вже тільки що про обстріли градами. Наразі які населені пункти обстрілення саме з цього озброєння? Які критичні об'єкти зруйновані і чи є по жертвам інформація? Ну, слава Богу, поки що немає інформації про загиблих. Є в нас тільки там люди, в яких є поранення, але не такого класу, щоб вони були загрозою для життя сам. От. Лопаскіна, район Золотого, Трьохізбінка, Муратова, Щастя. В нас, до речі, гатять з градів набагато більше, ніж в Донецькій області. Там більше артилерія працює, а саме в нас гради. Ну, в них в Первомайську військова база була і є, і вони просто виводять ці гради і обстрілюють. От і все. Ще одне питання по критичній інфраструктурі. Я маю на увазі банки, пошти. Є вже повідомлення, що в Щасті не працює поштове відділення. Є проблема з чим? Інкасація під обстрілами, ну, це достатньо проблемна історія. Але ми домовились з банками, що вони, якщо не проводять інкасацію безпосередньо там в Щасті, там, де сервісна зона, то нехай все ж таки працює в Щасті, але всередині міста. Якщо обстріли будуть там десь ближче, ну, ми побачимо, що йде загострення, то вони так само не будуть переїжджати всіх вивозити до Северодонецька, до прикладу. Ні, є на Вайдар наступний рубіж. Ну, тобто, так, крок за кроком, потрохи переносити, щоб виключно люди не були в центрі обстрілів. Тому що відділення банку – це не тільки працівники. Ну, працівники – так,
але до них приходять люди. Я одразу сказав, як тільки побачив в Щасті, це ще я не пам'ятаю, декілька днів тому, коли тільки-тільки почались обстріли, і от там в нашому комплексі сервісній зоні, там 4 чи 5 банкоматів, вони так в рядочок стоять, ну ми всі їх бачили, а там кулі просто літають і осколки. І ми одразу, от я сказав керівнику ВЦА, щоб одразу в 3 ряди мішки і в 10 мішків вгору зробили для того, щоб хоча б ну, вони стримували кулі та осколки. Але для чого нам так ризикувати? Хоча ми ж розуміємо, людський фактор ми нікуди не дінемо. Людина, якщо бачить банкомат, їй потрібні гроші, вона туди піде. А що там зона, в якій ну, небезпечно, вона буде думати десь потім, коли щось буде прилітати саме от безпосередньо біля банкомату. Ну, на жаль, так воно є. І останнє питання. Чи розглядається зараз можливість додаткових мір, зокрема обмеження руху, комендантський час тощо? Ніякого комендантського часу поки що не розглядається. Взагалі обмеження руху буде відбуватись тільки там, де йдуть обстріли. Це так, як було от на трасі от біля Щастя. Тобто обмежили рух, коли були обстріли, тому що там вже ж перелітали снаряди за трасу вже, і там і заправку вже там далі підірвали. Тобто буде обмеження руху тимчасово заради безпеки громадян. Все. Як тільки обстріли закінчуються, рух відкрили і люди вже приїхали.